акція, яка запропонована Буковинською громадою, нашим колегою Громком Володимиром, яку підтримали волонтерський рух Буковини, медичний координаційний центр, профспілка підприємців, ну і цілий координаційний центр допомоги військовим, які приймають участь в АТО. Вже другий день поспіль тут стоїть рефрижератор, куди ми приймаємо допомогу і вже отримали щорашнього ранку з Сокирянщини. Це і яблука, і персики, і картопля, червоний буряк, морква, інші продукти. Це громада села Киселів. Пан Юрій вчора приїхав, привіз і ще нам допомагав тут розфасовувати. Пообіцяли, що завтра щонайменше 5 тонн картоплі привезуть підприємці. І ще один з підприємців з Мамаєвців, там пан Швед, пообіцяв, що завтра привезе м'ясні консерви. Тобто ми вже розуміємо, і плюс те, що в нас є обладнання по розливу води, якщо дасть Бог, то десь в районі 20 тонн, ну 18 тонн буде вже провіанту. І ми ще маємо по дорозі в Харкові забрати 4 комплекти захисних рішичних екранів, це ще 5 тонн. Ну і 7-5 тонн ми ще дуже закликаємо, запрошуємо чернівчан, буковинців, тому що мінімум завтра до вечора, можливо до суботи, до якоїсь 10-ї, до 11-ї, замість того, щоб сьогодні рефрижератор, він виїде або в суботу до світа, або швидше всього десь в суботу в 10-11-ї, прямо звідси він поїде на схід через Харків, для того, щоб в понеділок завантажити 4 комплекти захисних рішичних екранів для БТР. Ось такі у нас плани, такі, я знаю, наміри, і ми дуже сподіваємося, що з Божою допомогою, за допомогою небайдужих чернівчан-буковинців ми це все зробимо, і хлопці зустрінуть вантажівку, рефрижератор, заповнений як провіантом, так і вкрай необхідний комплект рішиток для БТР. Ми не перебираємо. Якщо привозять закрутки, консервацію, ми це будемо розфасовувати, ну і так же розкладаємо по ящикам. Якщо це буде овочі, це також і фрукти. От наші волонтери буквально вже другу добу займаються консервацією, крутять компоти, тому що частина персиків, що привезли з Сокирянщини, один з ящиків, ну, вже були стиглі, і вони могли просто туди не доїхати. Ми прийняли рішення по ситуації, позвозили з усіх будинків, хто скільки міг банок, і наш волонтер Інна з своїми друзями займається закруткою компотів вже другий день, і помідори солять, закручують банки з огірками. Думаю, буде те ж саме. Ну, ми не перебираємо, ми хочемо, щоб все, що наші буковинці чернівчани принесуть, все було максимально, я знаю, і свіже, і їстивне, доставлено до наших хлопців. Зараз десь є 1,5 тонни, але я ще раз повторюсь, крім цього 5 тонн води, крім цього десь 8-10 тонн картоплі, ще ми закликали, ну, можливо, буде допомога, щоб кукурузних початків, щоб ми могли там кукурузу хлопцям зварити. Думаю, якусь тону взяти, щоб вони відчули, ну, що ми реально думаємо, що те, що ми тут можемо собі дозволити, щоб по максимуму у них були такі моменти, що вони це там також відчули.